Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції. Це було 5 ранку, напевно. Началися великі зриви. Двері та вікна дрижали зі стіни. 5 утра. Ми біжали з сином в погріб. Мені позвонив чоловік, сказав, у нас є 15 хвилин на збори. Він каже, війна почалася. Я ж вагітна, в мене дуже розболівся живіт. Думаю, якщо у мене буде викидиш, щоб він цього не бачив. У мене вже був білет, але не було куди їхати. Мені порадили написати в групу мами Торонто. We were watching the news and we were seeing people that could be us. You know, after a few weeks there were millions of people in Poland already. Таня мені дзвонить вранці і каже: "Анечка, спаси мене". Я тут, Тань. Я лечу одна, нікого не знавши мови. Діти наші мовчали. Всі діти мовчали. Вони, як взрослі, не дуже швидко за війну повзрослили. They don't speak English. They don't know how to communicate here. We have to be there for them. You just want to help people who need help. We do that here anyway, and so I'm glad to help. Geopolitics don't matter to children or a mother protecting those children. Нам треба зараз піднімати наших дітей для того, щоб вставала наша Україна. Можна жити, можна полюбити нове місце проживання, але то не дім. Нібито заново народився і вчишся жити.